Українські казки. Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». Ох, дід розсердився на сина, що він погану худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От дід і прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, пас, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи пила ти, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати. А вона виривається та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчики питається: «А хто? Хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза Дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь і питається: «Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить?» А ведмідь: «От я його вижену». Побіг до хатки. «А хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі:
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюся. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: «А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А вовк і каже: «От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав». «Отже вижену», каже вовк. Побіг вовк до хатки, та й питається: «Хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза спичі: «Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». Вовк злякався. «Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюся». Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: «А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А лисичка й каже: «От я його вижену. Де тобі, лисько, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти». «Отже вижену», каже лисичка. Побігла лисичка до хатки та й каже: «А хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза спечі: «Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». От лисичка теж злякалась. «Ні, каже, зайчику-побігайчику не вижену, боюся». Пішов зайчик під дубком, сів та й знову плаче. Коли це лізе рак-неборак, та й питається: «Чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А рак і відповідає: «От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену», каже рак. От поліз рак у хатку та й питається: «А хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза спечі: «Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: «А я рак, небо рак, як ущипну, буде знак, та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та спечі, та й з хати побігла, тільки видно». От тоді зайчик радий, прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.